Не буксируй, а ты себе разминаешь, ты разминаешь. Мурат, ты разминаешься, дай тебя, что тебя не буксируй. Нет. Все, хорошо, хорошо. Разминайтесь на тебе, понял? Бо раунд здесь 10 минут, не будет раунда, бой 10 минут, поки остання пара, ви вже встигли, понял? Не можна встигати, ви собі стоїте там руками, махаєте, щоб не покинули нічого. І ще раз нагадую, ребята, не драка, а бокс. Мені потрібно, щоб ви показували бокс. Боксировать. Захисна дія. Не надо один одного гасити. Зрозумієш? Ви тяжелі пацани. Дивчись боксировать легко, на дальній дистанції, на ногах зміщатися. Не просто битися. Все. На середину. Пожали руки. Перший раунд боксируємо в впереді стоящою рукою. Катерина раунд поставимо. 5 минут. Готовы? Бой. Поехали. Передні ножки. Рука опущена, Саша, вот так, бачишь? Обрезать надо руманишь, обрезать надо вправо на лягу, но вот теперь бачишь. На уходе тогда. Мяч, достичь, вот так, вот, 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 вот. Бок прийняти, отак. І викинути руку, звідси де вона повинна стояти. Спокійно, спокійно. Пластичніше, пластичніше. Виходити треба, щоб стояти. Бачиш, падає на передню ногу. Оп, кинув руку і впав. Корпус, корпус. Передня ручка, печень. Уважується на далече. Зараз здохнеш. Один і другий зараз здохнете почнемо. Раунд іде, ви зараз здохнете почнемо. Ага, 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 на щобочку, ножку, ножку. Передня ручка вернее фіксує, фіксує на плечі. На ногах м'яко, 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 м'яко. Хочеш ударити, промахуєшся і остаєшся. Бах і скаво. Бах і вчись на ногах, на ногах. І назад йдеш, отдавай. Вперед йдеш рукою. Назад рукою все рівно. Тебе рука опущена. Отак, опущена рука. Десь теж на блок, на блок, на руки. Іди з головою туди. А треба корпусом, ножками, ножками. Руку зразу назад. Рука опущена, справа будуть всі там ударити. Поняли? Собраніше. Правою рукою тільки по корпусу.
Передню все, правую дітки походить. На середину. Матіно вже тут не спішим. Вже правильно, що треба головне не попасти, щоб сильно, а головне не пропустити. Ручки на місці. Правую дітки походить. Можете сутягувати. Все через передню. Все треба готовити. Саша на бок, не приймай, треба дощати м'ясо, м'ясо приймати, м'ясо. Якщо навіть на бок приймаєш, треба... Стоп, стоп, стоп! По яйка? Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, це нагдам. Так вона собі упала. І звідси знімає, і боку треба заправляти, поняєш? Так. Ти опасно головою. Бок. Бобка повинна заправлена робитися, так? Десь чуть-чуть вище яєчко, яйця, це буде неприємно. Ручка вище, м'ясо на нас, м'ясо на нас, м'ясо. Ручки собрані. Все на передній. Ось так. Десь повинно вийти, не важко, не важко. Не треба уважувати. На бок приймає, Саша, м'ясо на нас. Голову вниз, обоє, голову вниз. Стоп! Стоп! Близько! Зважуйся в удари, сили не будуть! Давай! Бух! Близько пояса тоже вдари! Легко и внимательно. Честно покупаю целую экономию, даже другой раунд идти. Ты в раунда пришел, а вы уже ничего другого не можете. Давай. Легко. Да. Передние ручки фиктуй. Не надо, где ты влаживаешься. Вот, по блоку легко, не надо гасить. Вот, честно. Вживайте силы. Передние ручки, снова на ногах мягче. Бам на дистанцію, бам за нами. Бок. Рівко, не треба розсити одного. На весь раунд сили розраховуйте. Все, я на область не хочу стоїти. Ручка вище. От. Ударимо, не стоїться. От. Попав, не стоїться, це тебе бав. От, вчися. А ти їмай на бок. Ні. А ти ручки зовні, Саша. От, двіться, нехай рука вилітає. Так, от. Не треба спішити, не треба. Ти зупочив корпусом пластичніше. Корпусом ти можеш уклонятися, руки вище. Ручки собрані. Прямо лінійно йдеш. Дьорни, покажи, що б'єш. Ну не бий. Дьорни, утягніться. От, дивись. Оп. Ідуть вперед. Оп, назад вперед. От. Оце вже похоже на бок. От. Не спіши.
часов. Ты только что провел хорошую комбинационную атаку. Хорошую. Для чего ты кидаешься? Ты пробиваешь. Бам-бам-бам по корпусу попал. Бам-бам, знову по корпусу попал. Ты выходишь из атаки. Він отходить і ти дикий, глядя на нього, сили, то немає вже бити. То розслабся, стань корпусом, позахищайся, хай він травне сили. Так можливо захищати. Що? Не можливо захищати. Ну захищайся. Продовжуй, бух. Спокійненько, спокійненько, легко, легко. І на корпус, через углом по печені зліва надо. Ну, його хочу підняти. Дальше не помала на напрягти, а зліва ногою. От, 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 туда, да, от, от, от. Оп, і знову сховатися, хоп, сховатися. Ручка на голову, хоп, сховатися знову. Не чіші. Опасно говорить. Перепачу. Стоп. Раз. Два. Та не дам считається. Три. Чотири. П'ять. Нідра на нього треба сховати, коли вчити. Шість. Я шив, шість. Сім. Вісім. Бокс. Поїхали. На блок не можна приймати, Саня. Жорстко приймаєш, це не дам считається. Легко кинь рукою, ти ж не попадеш, а не старайся. Перепачи. Не спішим, не спішим, ручки на місці. Саша, рука на місці передня. З ножками, все з ножками, рухаємося. З ножками рухаємося. Руки на місці. Дышим, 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 да, работаем, работаем. 40 секунд, стоп, стоп! Ты, открытый площадку. Бокс, бокс. Не спеши, Саня, что нам встречи до расхода. Вот, открой, повинно будет. Стоп, стоп! Опасно головою. Команду стоп виконуємо. Концовочка. Бокс. 10 секунд залишилося. Руки підняли і ціли. Стоп! Все. Пожалуйста. Молодці. А тепер обнялися. Пожалуйста. Передню ручку, ребятки. Тепер побачимо, як боксируєте. Боксирувати, зупинитися, а боксирувати. Перший раунд. Thank you.
я говорю, що коли ви будете боксувати один з одним часто, ви вже один одного поізучаєте, і вже ви будете бачити, дуже важко буде попасти, і вже ви коли будете знати повадки один одному, вже буде більше спокою. Вже, оце вже похоже на бокс, оце вже понятно, що треба фехтувати. І в той момент, коли треба вставити, оп, та й попав, а якби ти цілився попасти, ну не попав би, десь махнув би і все. Тепер вже треба хитріше бути. Бачите, тебе читаю. Уже все, тобі вже важко там кинутися. Уже треба тепер підбиратися ногами, десь руку убирати. Ніхто не забороняє, коли ви працюєте, сильною рукою убирати передню руку. Тобто ви буксируєте ось ось так. От ви буксируєте. І він тобі мішає тою рукою. Та ніхто не мішає туди чи. Докладки бам туди, чи бам-бам-бам туди. Чи руку прийняти, де в уші треба бити. Уже з опущеною рукою, так, не підеш відкрити. Сильною рукою тільки по корпусі. Поїхали. І знову треба цитувати до Павлина, а буксіри, вчимося. Акцент на передню ручку, а сильно, якщо получається вдарити, то є. Тепер попробуйте вийти на цю передню ручку. Зараз треба дивитися, вже тут похоже на бокс. Вище вже до боксу, ще далеко. От, да. Подивіться, стоп. Знову ж таки, розбираємо з боку. Ти попав, ти не попав, але достав правою рукою. Я тобі поясню, дивися, ти достав правою рукою. Чого третє не додати на голову? От ти бах-бах, можна сильно не бити. Ти показуй, що ти більш сильний. Ти зреагував на нього, кинь левою рукою. Продовжуй. Що там підказують? Руки повертати замечательно. Сейчас тоже, ребятки, на кейс, сильно не влажується, по повністю працюємо.
Старається працювати підкрити яким образом? Попрацювати на сайстепах. От коли він працює, він уклоняється. От сайстепчик йому туди через руку. Сюди через руку сайстеп на сильну руку. На середину. Зривний атак. Де? По корпусі можна бити. А вона голову такі. Бистрі атак. Координаційно. На ногах м'яко треба йти. Координаційно, легкими ударами багато. Ось так, ось. Розставилось. Пожали руки. Отдыхаем. Следующий раз пару бенфиков.